2 грудня на Чернігівщині проходили тренування силових структур, залучених до операції Полісся. Правоохоронці відпрацьовували алгоритм реагування та взаємодії під час спроб масового порушення державного кордону на суші та прикордонних водоймах. Наймасовіші заходи проводилися поблизу пункту пропуску нові Яриловичі. Тут охоронці кордону у тісній взаємодії із силами Національної гвардії, Нацполіції, служби нацбезпеки, Збройних сил України, Державної служби з надзвичайних ситуацій та іншими задіяними резервними змоделювали ситуації, коли організовані групи порушників кордону намагалися прорватися на територію України. За умовним завданням нелегали обійшли пункт пропуску поблизу села Скиток, пошкодили частину інженерних споруд та намагалися прорватися через кордон, застосовуючи фізичну силу проти правоохоронців. За інформацією Держприкордонслужби, під час цих навчань була відпрацьована логістика оперативної доставки резервів на ділянку, де була зафіксована спроба групового прориву кордону. Представники різних відомств. Тренувалися спільно виконувати завдання за призначенням за оцінками організаторів тренувань. Всі їх учасники якісно впоралися з поставленими задачами. Аналогічні навчання проходять відповідно до графіка у всіх областях України, які межують з Республікою Білорусь.